Держи руки, держи, держи руки. Уже локти сделай, уже локти. Локти уже. Локин, руки подними, контролируй руки. На борт запрошується Шенгі, Україна, Гайчасин, Україна. Готується Ін-Гі-Дан, Дон, Ін-Гі-Дон. Вот так, переводь, дай ее не отпускай, не отпускай, забрал позицию, хорош, держи, держи, заходи рычаг. Перемогу отримав Тимченко Володимир та вийшов у фінал. Клименко Влад буде битися за третє місце.